Чи було у вас колись відчуття, що весь світ навколо вас повільно руйнується чи розкладається на безлад, який неможливо розпізнати, але всім якось насрати, а кому не насрати, це люди, біля яких не хотілося б опинитися поруч, аби вас не звинуватили у чомусь, чого ви не робили? У мене це відчуття вже деякий час від індустрії розваг загалом, і бачачи, скільки людей зі сумнівними політичними, соціальними та моральними поглядами вливаються до індустрії аніме у пошуках чогось, чого наразі нібито не вистачає сучасній західняцькій індустрії, заповнює мене майже збоченим відчуттям радості, бо як ви знаєте, я люблю дивитися, як люди страждають. Але я відхилився. Я Паучиха, то й що? Це 24-серійне потраплятське комедійне аніме, створене студією Millipensy, яку більшість із вас знають як людей, що стоять за жахливим нещодавнім берсерком. І перед тим, як ви одразу засудите бідне аніме за це, я скажу, що 3D-анімації у ньому стали набагато плавнішими загалом. Воно все ще місцями поганеньке, але здебільшого на вигляд та за відчуттями видається менш лайновим, ніж те, що було у берсерку. Хоч навіть це, немов казати безногому ветерану війни, ну могло би бути гірше, тією міною могло відірвати ще й руки. Музику досить приємно слухати, хоча вона далека від того, аби запам'ятовуватися, і трішки схожа на оті ваші середньостатистичні комедійні саундтреки, та досить набридати вам технічними деталями. Ви тут, аби послухати, що я думаю про сюжет. І сюжет, процитую Стівена Кінга, до срачки заплутаний. Фактично, шоу — це два аніме, що відбуваються в одному і тому ж світі, але з різницею 15 років, і вони змушені ділити кімнату одне з одним, хоч навіть вони майже не мають ніяких подібностей. Перше аніме про нашу головну протагоністку Паучиху та її життя, яке найточніше можна описати як нескінченний потік страждань і стресу. Друге аніме про Шлейна Загана Аналейта, чи Шунсуке Ямаду, японського школяра, що переродився як четвертий принц королівства Аналейт, і його звичайне життя в академії поруч із іншими переродженими однокласниками. Ці дві сюжетні лінії поєднані двома речами. Паучиха, Шунсуке та решта були перенесені в цей світ через величезний вибух, що розніс увесь їхній клас, і те, що іноді ми можемо побачити, як маленькі шматочки першого аніме просочуються у другий. Поза цим історії ледь поєднані аж до другої половини шоу, та й навіть тоді споріднення між ними в найкращому разі двоюрідне. І це не тільки час розрізняє дві сюжетні лінії, їхній тон також різниця. Історія Шлейна більше схожа на звичайне потраплятство, як ото восьмий син, тож ми маємо зради, таємні інтриги та решту лайна, тоді як історія Паучихи більше комедійна за своєю природою. Вона постійно верещить, дуркує, програє сценки у своїй голові, водночас намагаючись вижити. У результаті ви не можете сприймати жодну з сюжетних ліній серйозно, оскільки вас перевантажують інформацією кожної серії, та відверто кажучи, мені насправді було складно слідкувати за історією. Або ж зрештою хвилюватися через події. Жоден із персонажів насправді не був цікавим, і жоден із них не запам'ятовувався, хіба за подібне вважати роздратування. І причина проста: мені було начхати на цих людей, бо все відбувалося так швидко, що ви не встигаєте звикнути до персонажів. Чому я маю хвилюватися за Щуна та його журбу через померлого брата, коли я бачив його мертвого брата тричі за всі 24 серії? Чому я маю хвилюватися за епічну битву Паучихи проти земляного дракона, коли я навіть не пригадую, хто це взагалі? І передбачування стосовно того, що лорд Демонів насправді Паучиху і певно надурять людей, які звикли забагато думати про сюжет, але не мене. Це не той різновид шоу, у якому міг би бути такий сюжетний поворот. Але дякую, що хоча б спробували. Тож тепер важливим залишається питання, чи це аніме варто переглянути. Ну, уявіть собі довгу дорогу, а біля дороги типовий туалет. І що вам хочеться посрати? Який жах! І от ви заходите туди і робите свою справу, а тоді усвідомлюєте, що окрім лайна, ви також почали випускати гази, і вони штовхають лайно у бік вашої кишки. Ви намагаєтеся розслабитися, так аби лайно та пердіж не заважали одне одному, але тоді ви усвідомлюєте, що розслабилися занадто сильно і обіцялися. І ото ви просто сидите там, серете, пердете та сцете водночас. Який жах! Тож так, точно не в чинному його вигляді, ні. Сюжет має потенціал, я відчуваю, що рано чи пізно ці два шоу таки з'єднаються, та всі глядачі промовлять: тож зрештою, це був геніальний сюжетний хід. Але те, що є зараз, це не аніме, а заплутаний безлад, у якому недостатньо несподіванок, а також забагато елементів змагаються за вашу увагу. Тож ви автоматично намагаєтеся і обираєте третю опцію. І третю опцію зазвичай є або ж перегляд чогось іншого, або ж спроба з'їсти вашого родича у будь-який зручний для вас спосіб. А що, я не дискримінуюю.